Добрий день, друзі. Тепер ми з вами подорожуємо в Бон. Це німецьке місто. І погуляємо. Замок Драхенбург біля німецького міста Бон є, напевно, наймолодішим замком Німеччини. Замок був збудований у 1882-84 роках за замовлення барона Стефана фон Зартера, багатого біржового маклера з Бона. Незважаючи на свій юний вік, замок пережив чимало потрясінь. На початку ХХ століття в ньому був готель для багатих мандрівників. Потім у стінах замку був католицький інтернат, залізничне училище і навіть націонал-соціалістична військова школа. У роки Другої світової війни у замковому парку розташувалося німецьке зенітне відділення ППО. Наприкінці війни замок був повністю зруйнований артилерійським вогнем союзників. У 1970 році місцевою владою було прийнято рішення про знесення цього замку, але в 71-му році прямо напередодні знесення замок був викуплений приватним інвестором Паулом Шпінат. Я не знаю, так ли я його назвала, але як прочла, так і назвала. Який розпочав його реставрацію. Наприкінці 80-х замок викупила держава, після якої перекупив Герберт Хіллебранд. Пізніше замок купив відомий у Німеччині ведучий Томас Готчалк. А в 1986 році замок Драхенбург потрапив під захист державної програми. Реставрація замку та прилеглого парку велася аж до 2010 року. Сьогодні замок Драхенбург з радістю приймає у себе в гостях туристів. Навколо замку збудовано невелике село. За 5 хвилин ходьби від замку знаходиться тераріум з крокодилами та зміями. Біля підножжя замкового парку є кілька ресторанів, де подають місцеву кухню. Ресторан є і в самому замку. Далі ви побачите. Оздоблення самого замку відноситься до початку ХХ століття. Кабінети, спальні, зали, невеликий зал для весільних церемоній. Було дуже цікаво. Начебто потрапили на сторінки книг Жюля Верна. Друзі, по замку можна абсолютно вільно пересуватися, і для цього не потрібен супровід гіда. Безперечно, замок Драхенбург буде цікавий всім улюбленцям прекрасного. Дивись, там часть вілла з басейну. Бачите, ми робимо хатинки. Це просто казково. З замку зверху відкривається вид на річку Рейн та на місто Бон, на вілли. Це дуже чудове місто. Приємної подорожі вам, друзі. Ага. Звідси. Капець. Це капець.
Бенедетто була зі смаком. Неймовірно. І тут дійсно треба лазити, знаєш, тому що так прийшов. Мені дуже сподобався в Польщі, в місті Лоць, музей-дом Познанського. І він зараз зветься «Музей міста та замок Хербста». Прикріплю зверху посилання на ці відео. Якщо вам подобається цей палац, замок, ті, що я тільки що назвала, вам дуже дуже будуть до вподоби. Клас. А тут вас. Кожної точки. Кожної точки тут своя. Ви виглядали, як все цілуються. Ну, мені це, до речі, більше подобається, ніж в Потсдамі замок короля. Він дуже старий. Тут більш новий. 19-го. Як вже нам поставили тут столик, то вже треба було сюди сісти.
архітектор, я тобі це мушу показати. Та тут, я не знаю. Це не описати словами, наскільки тут. Ти не кажеш, що там така, ну, поход є в Берліні, але тут просто воно було якось так. І пташки цвірінькають.